Мер Ківерців знову у центрі скандалу. На одному з місцевих комунальних підприємств сьогодні вранці активісти виявили прихований броньований автомобіль. Техніка стоїть у гаражі і накрита килимом. І це в той час, коли на фронті такого роду бронеавтомобілі дуже необхідні. Активіст і волонтер Сергій Ришков, який виявив автомобіль, на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що ходять чутки, що цей броньований автомобіль мера Ківерців. Йдеться про скандально відомого Олександра Ковальчука. От така техніка. Є в Ківерцях на водоканалі ось такий об'єкт.